Цього року фестивальну сцену встановили на березі Сеневиру. Щоб дістатись туди, було потрібно пройти пішки приблизно 1,5 кілометра. Учасники подолали цю відстань зі співами і танцями. Уздовж дороги місцеві ради Міжгірського району розташували свої намети. В них частували гостей, які піднімались до озера і показували, чи можуть привабити туристів. У нас прекрасні, унікальні місця. Озеро Сеневир, озеро Віта, Пилипецька ріка, за Львівська область там. Різні рідновидності різних страв, дуже всі смачні. А які назвіть парочка? Богра, шашлик, ковбаска, ребра, ковбаска по-домашньому, сир. Урда, бриндзя. У цей час біля сцени вже стало людно. Чекали концерту, хоча спершу єдиною музикою були звуки трембіт. Дуже добре, що є от такі культурно-масові заходи, які популяризують оцю давню музичну традицію, тому що трембітарів не так вже багато. Відроджуються люди, які на сьогоднішній день роблять трембіти. І однозначно, що будуть трембітарі. Наші трембіти розходяться, опять же, купують їх тут, розходяться по всій Україні. Якщо є інструмент, значить на ньому буде грати. Користуються трембітами на сьогоднішній день. Маємо 23 вересня фестиваль. Наступний – це Колочавська свадьба. Гостинно запрошуємо вас. Ну і там будуть і трембіти, і буде все. З трембітами будемо йти за молодою. Ну, цікаво досить. Сюжет не буду розказувати, треба прийти побачити. Голова адміністрації Геннадій Москаль, який заснував цей фестиваль, вважає, що трембітарів на Закарпатті менше не стає. Просто на Сеневір запросили тільки найкращих з них. Ми по кількості трембітарів, які в минулому році взяли участь в фестивалі, увійшли у рекорд, як книжку рекорду України. Важливо, чи вони вміють грати на трембіті. Фестиваль на Сеневир «Трембіти кличуть» цього року одночасно 5-й і 13-й. 13-й був започаткований ще у 2001-му. Році. П'ятий позаяк був відновлений 3 роки тому, і хедлайнери його щороку більш відомі. Торік запрошеними на Сеневир зірками були співачки Руслана та Катерина Бужинська. Цього ж року хедлайнером фестивалю став гурт «Тік». Його лідер Віктор Бронюк на цьому озері вперше і задоволений. Прекрасно. Я думаю, що десь, коли буде трошки менше людей, буде можливість трошки погуляти, подивитися його так детальніше, тому що сьогодні дуже багато фестиваль, багато дуже людей, важко приїхати, важко десь пройти. А в цілому дуже класно. Шикарна природа, гарні люди, гарний настрій. А як музиканту, як вам трембіти? Прекрасно. Пробував грати, цікавий інструмент. Треба вчитися.